Нумо, зустрінемось біля волошок зранку. Як я тебе впізнаю? На мені буде вишиванка. Мій оберіг священний на цій війні. В цих візерунках юна душа і волосся сиве. Наше минуле червоно-чорне та жовто-синє. Наше майбутнє і наші прапори. В серці зашита сльоза та надій без міри. Щира молитва, згадка про дім та віра. Воля незламна, калина, гнучка верба. Все обіцяю відбудувати. І відродити. Бачиш будинок? А поруч щасливі діти. Дивиться Бог, посміхається нам згори. Благословенні пращурами боротися за свободу. Сильні, незламні, вільні. З Днем вишиванки, Україно!